комітету всеукраїнської організації щодо відстоювання пенсіонерів органів прав українських прав. Скажіть, будь ласка, чому ви тут зібралися, що вас не зібрали? Значить, ну, дивіться, ми зібралися тут сьогодні раді того, щоб, тому що нам влада нас до нас часу не почула. Ми собиралися вже на попереджувальні акції 10-го, на день міліції, ми ще там часу вже немає дня міліції, а це свято було дня ветерана органів справ 10 листопада. Ми собиралися під Верховною Радою 6 грудня цього року. Ми висунули свої вимоги, поставили свій ультиматум до влади, але влада на цей час у нас не почула. Тому прийнято рішення на всеукраїнському рівні сьогодні, рівно о 12-й годині. Всі області виходять на траси міжнародного значення і місцевого значення, і ми припиняємо рух транспорту на одну годину, щоб влада нас почула, щоб влада нас побачила і виконала наші вимоги, які вже лежать в усіх інстанціях. Які вимоги? Значить, перша вимога – це відставка міністра органів внутрішніх справ України Авакова. Друга вимога – це щоб президент наложив вето на закон України, який був прийнятий 6 грудня, це 6130, як, такий як визнаний антиконституційний. І наступна вимога – це щоб Верховна Рада включила на розгляд законопроект 4441, який вносить зміни до закону України про поліцію. Це до щоб поліції також поновили права на 50% знижку на комунальні послуги. 5130 – це закон, який вносить зміни до законодавчих актів. Це те, що цим законом відміняють всі студентчеству. Студентам відміняють кошти, які зараз вони платять. Це вносять зміни до 6130 закону України, до закону України про пенсійне забезпечення, до статті 63, де Кабінет міністрів хоче в ручному режимі нараховувати пенсію всім військовим і силовикам, а також пенсіонерам органів внутрішніх справ в ручному режимі. Тобто і нараховувати, і перераховувати пенсію в ручному режимі. Це є антиконституційно і це визнано вже експертами нашими, які робили експертизу цього. Я нахожусь на 303-м кілометрі траси Київ-Харків, село Супруновка. Здесь вижу ветеранів МВД. Значить, вони зараз готуються до початку акції. З 12 до 13 вони планують зупинити рух на трасі на 1 час. Значить, бачимо, що люди все виконують по команді, строяться. Все розподіляється. Вони будуть, по-видимому, перегораджувати в рамках закону на нерегулюємому пішохідному переході. Ну, я буду знімати вам далі, показувати, що буде відбуватися. Паралельно я роблю репортаж зараз в телефонному режимі, сообщаю на редакцію. Світлана Бондарєва робить текущий репортаж. За нами вже стоять політичні партії, які готові нас підтримати, які готові в організаційному порядку допомогти нам організувати пенсійний майдан. Тому я думаю, що до 20 грудня, якщо нас не почують, ви чули всі, що голова Верховної Ради пообіцяв, що бюджет буде прийнятий 22 грудня, по всій відомості останній день. Значить, що-то там відбувається, так як 13 грудня вже перенесли на 22 грудня. Можливо, нас почули або хочуть почути. Шановні друзі, до нас ще прибув наш капелан, наш батюшка, це наш, ну, щоб розуміли. Я особисто його попросив, щоб він прибув сюди і благословив нас на всеукраїнську цю акцію. Тому хочу передати бистренько йому слово, щоб він нас благословив на цю акцію. Доброго здоров'я, братня. Тільки що з церкви ми відслужили молебень перед початком усякої доброї справи по відстоюванню наших прав. Церква православна щодня молиться за владу і військо, а сьогодні ми будемо молитися за те, щоб Господь послав нам благословення, щоб ми отримали те, що повинно нам по закону. Іншого ніхто, ми не вимагаємо більшого, але те, що по закону. Ми все життя своє віддали для того, щоб отримувати свою.
забрали це від інших. І зараз продовжуємо, на жаль, це робити. Тому хай Господь нас всіх благословить, не тільки Полтаву, а всю Україну на цю добру справу. Спасибо, Господи. Дякуємо. Так, шановні друзі, продовжуємо. Значить, для того, щоб нам зараз провести акцію, значить, щоб не було провокацій, я попрошу зараз наших, Сережа Тітаренко, будь ласка, йдіть сюди з Валентином Задоркіним, з Володимиром Валентиновичем. Люди бачили, камери бачили, з чим ми йдемо. Ось я показую, пішли. Я попрошу, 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 попрошу. Говорить про те, що блокування транспортних комунікацій, а також захоплення транспортних підприємств своїми діями. Да, дуже прошу припинити свої дії. Так, я виконуючий обов'язки начальника сектору Полтавського райвідділу, майор поліції Дорош Роман Володимирович. Дорош? Роман Володимирович, так. Я вважаю, що все повинно відбуватися в рамках чинного законодавства. Тому я звертаюся з проханням соблюдати і виконувати норми чинного законодавства. Міліція з народом, тому ми забезпечуємо громадський порядок. Ну вот мы видим ровно в 12 акция началась, трасса перегорожена со стороны Киева, уже вижу более десятка машин стоит, и со стороны Харькова тоже уже машины стоят, там полиция огородила вообще метров за 100, но уже акция пошла. Полиция предупредила о том, что это под какую-то статью подходит, но все равно, несмотря на это, ветераны пытаются добиваться своего. Но я вижу, пропускают рейсовый автобус. То есть изначально было договорено, что рейсовые автобусы, скорые помощи, пожарные будут пропускаться в любом случае, несмотря ни на что. Ну, то есть люди понимают необходимость. Мы будем смотреть, что дальше происходит. Я вот вижу еще какая-то Ощадбанка машина. Интересно. Вижу вдалеке, вот там тоже, по-видимому, полиция останавливает машины, бог знает где-то, в начале Супруновского. Ну и там. Больного с больницы, блядь, а вот врач сидит. А что, Рит? Да ну при чем? Пропускаем, пропускаем, пропускаем.
пропускаємо ліс. Пропускаємо. Дайте проїхати. Ви встретіть на університет. Так, а що їм розказати? Пропустіть, пропустіть, хлопці, пропустіть. Спасибо. Спасибо. Ваше прізвище, ім'я. Я заступник головного управління національної поліції по Полтавській області. Шановні друзі, продовжуємо. На сьогоднішній день вже мені 100% вважаємо, що міністерство внесено клопотання до Кабінету міністрів щодо приєднання міліції до поліції. З приводу, що зараз у нас є заявка від пенсіонерів МВС на те, що буде силова державна акція. І саме в цьому місці буде проведена перекриття траси. Я виїхав на місце. Історії України щодо того часу, як свято імені цієї поліції ще не було. Тих умов, які вже пішло місце. Тому це питання, яке ми з вами зараз висуваємо, це відставка нашого міністра. Алахова, відставку! Міністру внутрішніх справ за його недолуге руководство. Ганьба! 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 Слякотно, но что делать? Но я вижу, многие машины объезжают по Супруновке, там где-то заезд они нашли и объезжают, ну те, что легковые, по крайней мере. Увидеть и взять интервью у водителя очень проблемно, потому что полиция их очень далеко останавливает слева и справа. Здесь перегородить для того, чтобы максимально оставить значимость своей блокировки. То есть основная трасса перегорожена. И сейчас пытаются со стороны Супруновки, там где объезжают, вот останавливают, я вижу. Идут на конфликт, не боясь. Я вижу, уже на всю Супруновку затор пошел. Провести переговоры, на данный момент решили все-таки в Супруновке пропускать машины. Уступили пикетирующие, решили дать дорогу, хотя бы объездную. Со стороны Харькова вижу уже ошеломляющий затор. Машины стоят до эстакады и там дальше, по-видимому, далеко. Но пропускают рейсовую маршрутку. Но с этой стороны как-то там плохо видно. Thank you.
Здесь люди возмущаются, здесь все равно решили перекрыть немного. Но пытаются любыми судьбами значимость акции показать. Таким вот образом, приятным, неприятным, но людям деваться некуда, по-видимому. Да-да-да, вот это пропустите, пожалуйста, это прикладка. Закінчуємо заховування транспорту, ми вже всі померзли, переходимо туди, де машини стоять. Зараз швидко невеличкий мітинг і розходимося. Розблоковуємо дорогу. Час блокировки закончен, сейчас будет короткий митинг. Ну и все, машины пошли. Там відбулися, вся Україна була заблокована. Нас почули, бачили, що до нас приїжджав заступник голови. Заступник начальника поліції повідомив заяву заступника міністра про те, що створена робоча група, про те, що подані законопроекти до Верховної Ради України щодо змін законодавства для того, щоб перерахували наші пенсії. Тому будемо ждати, віри їм немає, тому що до сьогоднішнього дня нас старими тільки дурили. Повіримо тільки в тому випадку, як ми побачимо дійсно зареєстровані законопроекти. І будемо бачити, що вони будуть розглядатися на цьому пленарному засіданні. Тому не розслабляємося. По первому способу всі повинні бути мобілізовані і готові до мобілізації. Тому що ми продовжуємо нашу боротьбу. Зараз надаю слово голові координаційного комітету Полтавської області. Він вам також хоче пару слів сказати. Шановні колеги, дуже... Шановні колеги, дуже вдячні вам за все. І хочу, навіть тут представники районів знаходяться. Я прошу вас
определиться в своїх районах, хто виберете голову координаційного комітету, якщо це буде виконувати ці функції, голова Ради ветеранів питань нема, тому що ми створюємо координаційну раду, куди повинні війти представники кожного району. Тому я вас дуже прохаю определиться, завтра я буду з вами зазвонюватися, і ви мені повинні дати кандидатуру, хто буде координатором